Наступним міністром закордонних справ буде жінка Світлана Заліщук. Це мій кандидат на пост міністра закордонних справ. Це людина, яка має гідну освіту в Україні, отримала, стажувалася в Стенфорді, в інших зарубіжних структурах, яка пройшла шлях журналістики, правозахисної діяльності і стоп-цензурі, і рух чесно. Зараз дуже важливо на цих виборах рух чесно. І реанімаційний пакет реформ. Ми з нею пройшли і Мюнхен, і Давос. І зараз, до речі, сьогодні вона в Брюсселі виступала з доповіддю, і я отримав позитивні відгуки. Побачив драйв, характер, чітке розуміння національного інтересу. Побачив вміння сказати «ні». На переговорах ми проводили і з президентом, і з міністрами, прем'єрами, генералами, і з Куртом Волкером. В неї, правда, є один недолік. Молода, 36 років, і немає такого досвіду в державних машинах. Але, можливо, це плюс. І я їй допоможу, і допоможуть професійні дипломати, такі як Сан Санич чи інші. Тому я впевнений, що вона гідно відстоїть інтереси України.